Ключі від нового шкільного автобуса отримала сьогодні в Хмельницькому для Солобковецького ліцею директорка закладу Наталія Ткачук. Є така потреба через те, що нас дуже багато підвозять і не вистачає просто місць для діток всіх. А зараз ще має до нас переїжджати Глушковецька гімназія, багато діток, автобусів не вистачає. Водій Ключеєвецького ліцею Микола Залевський за кілька хвилин до виїзду оглядає автобус і перевіряє на справність прилади. На перший погляд зручний. 6 автобусів отримали сьогодні в Хмельницькому представники навчальних закладів області. Автопарк освітян, зі слів першого заступника начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, цього року поповнюють не вперше. Була виділена субвенція у розмірі 45 мільйонів і у співфінансуванні із територіальними громадами було придбано загалом вже станом на сьогодні 28 шкільних автобусів. Один із них для довезення маломобільних груп населення. Передали сьогодні в громади і 6 автомобілів екстреної медичної допомоги. Один з них поїде в Нову Ушицю. Там на нього вже чекають. Звісно, потрібен, бо вже старі автомобілі дуже погані. Цей автомобіль оснащений більш якісною апаратурою для своєчасного надання допомоги хворим. Набагато кращий. Загалом впродовж цього року в різні підрозділи екстреної медичної допомоги області, зі слів першого заступника начальника ОВА, відправили 24 автомобілі, придбані за державні кошти. Хмельниччина потребує ще понад сотню шкільних автобусів, адже від початку повномасштабного російського вторгнення транспорт відправляли на потреби ЗСУ, каже Сергій Тюрін. Тож автопарк області продовжать поповнювати. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.